Нью-Йорк, Лондон, Мілан і Париж. Чотири головні столиці моди. Саме тут народжуються всі головні модні тенденції і створюються правила стилю. Новий цикл документальних програм «Тиждень моди» з Дар'єю Шаповаловою знайомить глядачів з культовими модними героями і найвідомішими дизайнерами. А також традиційно відкриває лаштунки найгучніших фешн-показів. Дивіться на ТВАЙ у неділю о 10:30, з повтором у понеділок о 15 на першу ночі.